Ну що, шановні громадяни, ви вже, напевно, всі чули про затримання Олександра Усика в Краківському аеропорту. Сьогодні ви дізнаєтеся інформацію, за що ж його було затримано, і чи все добре з ним зараз, якщо ви за нього переживаєте. Одразу хотів би на початку сказати, що я нічого не маю проти Олександра Усика. Він молодець, він чемпіон, він зміг зробити те, що багато з нас не можуть зробити. І те, що він зробив для військових з України, які обороняють нашу територію, це дуже велика заслуга. І я ніколи не перестану дякувати Олександру за те, що він є прикладом для багатьох українців, які поки що не змогли досягнути своєї цілі. Ну, але мова сьогодні про те, як його затримали і що стало причиною того, що його відпустили. Деякі українці мені писали про те, що він пов'язаний з нашим сусідом недобросовісним, і саме через це його могли закрити. Я, звісно ж, завжди чекаю на офіційні якісь відповіді і розпорядження, тому що інколи помилятися досить складно, а особливо в таких ситуаціях. І те, що зробили наші консули в Кракові, та й вони завжди так роблять по всій Польщі і не тільки, я думаю, вони взялися за цю справу дуже швидко. Також, друзі, хочу всім нагадати, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то за посиланням в шапці профілю або ж в описі до відео ви зможете знайти роботу, яка допоможе вам покращити ваш майновий стан. Тому переходьте, заповнюйте форму і отримуйте роботу, яка змінить ваше життя. Отож, друзі, як повідомляє нам сайт inpoland.ua, згідно з інформацією, наданою менеджером чемпіона світу Олександром Красюком, польському промоутеру Анджею Василевському, Усик прибув до Кракова автомобілем з Києва для того, щоб відлетіти до Іспанії для підготовчого збору. Однак через незрозумілі для його команди причини службовці відмовили його товаришу у посадці на літак. Усик заявив, що не полетить сам і виступає проти затримання свого друга. В результаті затримали обидвох. Чесно, друзі, а якби ви поступили, тому що я свого друга запитав, якби мене затримали, чи зробив би він так само? На що він відповів так? І саме цей друг мені вчора в 10:30 ночі, або ж за 10:12, 10:30 ночі, або ж за 10:11 написав, чи я щось вживав, чи можемо ми поїхати в аеропорт. Звісно ж, в мене вчора була 37,5 температура і грип. Ну, можливо, чути, як в мене ще горло зараз хрипить. Проте я, напевно, сьогодні не поїду до праці, тому що все-таки не хочеться заразити когось ще. І отож, друзі, я не поїхав, і сьогодні зранку вже я бачу інформацію про те, що 10:30 з'явилася інформація на тому ж сайті InPoland про те, що Олександра Усика вже відпустили. І пізніше в нього в сторіс з'явився, що його відпустили, і він дякує особисто президенту України Володимиру Зеленському. А тепер зачитую, що нам написав в своєму телеграмі президент України Володимир Зеленський. Поговорив телефоном з Олександром Усиком під час його затримання. Я був обурений таким ставленням до нашого громадянина та чемпіона. Доручив міністру закордонних справ України Андрію Себізі та міністру внутрішніх справ України Ігорю Клименку терміново розібратися у всіх деталях інциденту в аеропорту Кракова. Щойно мені повідомили, що ситуація врегульована, нашого чемпіона відпустили, і більше його ніхто не затримає. Я хочу вам, друзі, сказати наступне. Що в Україні зараз поляків знову будуть тролити і очерняти через те, що вони затримали чемпіона в аеропорту Кракова. Але за що це все сталося? І досі нам ніхто не повідомляє. За що друга Олександра Усика затримали, нам невідомо. Проте причин може бути дуже і дуже багато. Ми можемо тільки здогадуватися. Але суть зовсім не в цьому, друзі. Ви знаєте, що консул одразу мчався до аеропорту в Кракові, Баліце, щоб розібратися з цією ситуацією. Ну і, власне, через те, що він туди приїхав, швидше за все, і ситуація була врегульована. У мене питання до консулів. Дорогенькі мої, а чому ж ви так само не летите з ваших вихідних, коли в п'ятницю, наприклад, мачете, б'ють хлопця по голові, і він до понеділка чекає, наприклад, поки ви приїдете і врегулюєте питання, і в людини реальне життя на волосці, на волосинці смерті, на волосинці від смерті, а ви, коли затримують Олександра Усика, і ви розпорядження отримуєте зверху? Я ще раз підкреслюю, нічого немає проти чемпіона, але є питання до наших консулів. В надважкий час ви просто не приймаєте заяви громадян. Це раз. А друге, якщо з громадянами щось стається, то у вас штучний інтелект, не буду його називати ім'я жіночого роду, відповідає в новинах, чому ж саме ви так зробили і що сталося.
то де справедливість, мені цікаво? Чому звичайні громадяни повинні страждати? Та зразу напишіть, скільки треба буде кому занести, щоб люди приїжджали і не переживали за те, що їм не допоможуть. Вони хоч будуть впевнені в тому, що їм допоможуть. Бо інакше кажучи, ви ті повноваження, які складали, ну, вони просто не відповідають дійсності. І я вам хочу сказати більше того, що дана ситуація показує тільки відношення консульств до наших громадян України. От і все. Ну, а той, хто додивився це відео до кінця, ну, напевно, задається питанням, що це за фото збоку. Я сьогодні робив тест на ковід, тому що я останні 2 дні хворію. Це позаду мене, звісно ж, це комінек. Хто знає, що таке комінек по-польськи? Це я хочу вам сказати, друзі, що все зі мною в порядку. І завтра я вже повертаюся в стрій. Тому хто за мене не переживав, не переживайте далі. Все буде чітко і все буде зі здоров'ям. Тому треба, щоб здоров'я було. Бо без здоров'я ми не справимося ж ні з чим.